Підприємці у Бахмуті торгують на місцевому ринку попри заборону міської влади. Кажуть, сплатили за оренду ще до карантину, а торгівля – єдине джерело заробітку. На центральному ринку Бахмута підприємці продають продукти, насіння, миючі засоби тощо. Підприємниця Галина каже, сплатила оренду за робоче місце у розмірі 3600 гривень ще до заборони на торгівлю. Працювати змушена, бо одна утримує сім'ю. Кожен хоче копійку заробити в цій житті, розумієте чи ні? Так, АТБ, АТБ, вони працюють фурами, вони привозять, вони мільйони заробляють, а наш мілкий бізнес – 3 копейки замораживають. Я приходжу, не жиру сюди, я приходжу, руки крутять і все. Я хочу заробити копійку хліба. Дочку сократили, всіх сократили, все. Людей немає. Як мені жити? Перевіряє міліція. Буквально вчора на наш ларьок 3 рази підходили, закривайтесь, або будемо штрафувати. Местное наше руководство говорит, торгуйте, то есть как все, ну как наше начальство не запрещает. А именно милиция ходит закрывать. Мы торгуем продуктами. Жена перенесла онкологию, только сделали операцию, я залез в долги. Сам я инвалид, обучился в армии. Супруга тоже инвалид. И не дают торговать. Я готов пойти на что угодно. До этого уже доходит. Все, нервы меня сдают. Я не знаю, что мне делать. Рынок должен работать. 3 раза сказав, ринок должен работать і все. Ми за счет этого ринка живем. Кіоски, де продавали одяг, взуття та промислові товари, зачинені. Сьогодні на підприємця, який торгував канцтоварами, правоохоронці склали адмінпротокол. Нагадаю, 30 березня головний санітарний лікар України Віктор Ляшко повідомив про відкриття ринків, але з низкою обмежень. Зокрема, потрібно отримати дозвіл від Держпродспоживслужби. Перше требування це було, щоб реєстрація ринку харчових продуктів. Він має бути зареєстрований. Тобто реєстрація є, є. І остальні їхні требування, що на ринку не повинно на 20 квадратних метрів знаходитися определенне кількість людей. Розстояння між торгуючими там 1,5 метра. Ну, все це і введення протиепідемічних заходів. У Бахмуті роботу ринків вирішили призупинити на засіданні комісії з питань техногенної та екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тимчасово, починаючи з 24.03, призупинити діяльність об'єктів на території, які здійснюється ринкова торгівля, та обмежити доступ населення до таких об'єктів. Це рішення місцевої комісії ТЕБ та НС, скорочено називаю. Вони обов'язково до виконання. Бахмутська міська рада прийняла виключно всі необхідні заходи і рішення, які б сприяють нерозповсюдженню коронавірусу. Якщо десь хтось щось не виконує, це вже, я вважаю, справа других, інших органів державної влади. Ну, може, і поліції. Спочатку цих карантинних заходів правоохоронці також проводять спільні рейди на території ринках. На теперішній час стосовно порушників складено 3 адміністративні протоколи. Всі вони будуть спрямовані до суду. На сьогоднішній день, крім того, зареєстровано ряд порушень на території ринків, які наразі перебувають на розгляді, і вирішується питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності як суб'єктів господарювання, так і адміністрації ринку. Штраф за недотримання карантинних обмежень – від 17 тисяч гривень. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.